Обласна рада приймає рішення і бере на свої плечі депутати обласної ради, які підтримують. Но головне, що ми повинні прийняти, і піти, і керівник цього закладу Євгенія Панасіна, і вчителі, і учні, знаєте, хто в футболі повинен забити гол, а не поперечні передачі. Тому що якби ми всі піклуємося про дітей, які повинні отримати зарплату, харчування, і теж кажете, а от ми дамо, не дамо. Ну, ми повинні всі абсолютно поступити по-державному. Так, да, те рішення, яке прийнято по пропіті, ви знаєте, ну, Олександр Олексійович сказав, що воно політичне, не політичне, але обласна рада і вчора запропонували, запросили народних депутатів, які безпосередньо приймали участь. Можливо, навіть це рішення буде і відмінно на рівні держави. Тому що, якщо для Сум це підходить, то для Актинг абсолютно не підходить. Ну, ми за цей час, поки вирішується питання там, в Верховній Раді, в Кабінеті міністрів, повинні вирішити питання для тих учнів і для вчителів. Розумієте? А потім разом виходить цієї ситуації. І не робить когось винуватий, хтось там винуватий чи ще щось. Ви знаєте, передали на обласну раду, а що ми? Приймаємо рішення. Зараз закони не говорять. Подивимося. Дякую за увагу. Коли запитання, що ви знаєте обласну раду? У мене таке запитання, Юрій Миколаївич, вони голосували за це рішення? Так, а тепер будете голосувати за відміну його? Шановні депутати, бухливе дуже обговорення.
питання. Я вважаю, прозвучали обґрунтовані, чесні відповіді. Серед депутатів виступ є? Будь ласка. Заперечення, є? Немає.
будь ласка, тільки я вас прошу, не повторіть те, що ви вчора повторили, про те, що я зателефоную в департамент і вас на утро з роботи вигадаю. На камери, на телебачення. Будь ласка, не робіть нічого. Вибачте, ні. То була емоція за навчальний заклад, де я зверталася до всіх, так як сказав сьогодні заступник голови ради обласної нашої, обласної ради, що сумчани на білому коні, а ми, оптивчани, я їду, мене чекає колектив. І я не знала, я їй сказала, не знаю, що говорити. І тому то, якщо вже на те, Ігор Юрійович, то мої слова були одні єдині. Може, я поки доїду до Охтирки, вже буде дана команда в департамент освіти міським головою, мене звільнити з роботи. Тому що я борюся за колектив. Я пояснила всім, що я заробила 30 тисяч гривень. Не знаю. Ну, складається враження. Ось дивіться, шановні депутати, складається враження таке, що наш навчальний заклад став заручником між державою і нашою владою у місті. Але якщо ви читаєте той закон злополучний, який був прийнятий 24 грудня чи 25 вже вранці, там конкретно в 27 статті прописано, що фінансування ПТНЗ у містах обласного значення з місцевих бюджетів. Ви чи депутати обласної ради були на стихні 29-го, а ми 29 січня з колективом були в Києві, де боролися за оці зміни. І сьогодні, шановні депутати, я знаю, що я неправильно розумію цю статтю закону, але я розумію одне, до тих пір, поки не будуть внесені зміни до закону про державний бюджет, залишається в силі ота стаття 27, перший абзац, де нас, ну то й заклади ПТЗ, передані на місцеві бюджети. І приймете ви нас, не приймете, я взагалі як керівник, чуйте, не маю права голосу щось вам говорити. Ми прийшли сьогодні з колективом, і коли я побачила там дітей, кажу, а ви що, ми прийшли вас, ми переживаємо. Може, в когось складеться враження, що це там керівник організував? Ні. Ми вже сьогодні справді до тої останньої крапельки доведені. Ігор Юрійович, я не знаю, які б у вас були емоції, коли тебе відправляв колектив і чекає. Чи ти привезеш заробітну плату, чи ти не привезеш. І коли діти сироти, і не знаємо, він сидить ще в кухарі, так підніметься і вам скаже, а є чим у нас голосувати дітей, шановні депутати? Ось про що стоїть питання, Людмила Володимирівна. Є на сьогодні чим годувати дітей? Ні, нема на всіх послугах. Скільки ви дітей годуєте? Значить, ми готуємо сині. Так, скільки дітей? 20. Так. Значить, на сніданок, обід і вечерю. Це тільки наш заклад, який Охтирка. Це взагалі тільки Охтирка. Ні, Охтирка. Далі ще Писарівка і Тростянець. У них теж круглі сироти, триразове харчування. Перший, значить, январ ми кормили за те, що заготували раніше в грудні. Тепер, значить, хліб ми беремо вдох з января, взагалі нічим немає. А хто вам дає борги, так, будь ласка, розкажіть? Дає м'ясокомбінат, борг, дає дільничку, ЧП, борг, і, значить, хлібзавод, ми підкриємо. Підприємство, так, дає борг. Значить, що своїми силами випікаємо, то, що було заготовлено. Значить, осталося, оце ж 5 борг будемо носити. Немає нічого, є тільки таке, крупи, сахар. На завтра їжа є дітям? На завтра дітям їжа є? Їсти є, те, що заготовлено, крупи такі сипучі. Якщо зараз відмовлять нам поставщики, значить завтра не м'яса, не молока. І то ми харчуємо не по нормам. Дякую.
Ну, немає в нас чим харчувати. Ми, у нас є. Тобто за того, що немає коштів, ви не повинні вам думати. Ми харчуємо тим, що у нас є. Я везде, тільки те, що у нас є. Це наші шановні оголи, і як діти, наші групи, гости. Він не чує вас, шановний. Шановні депутати і присутні, я прошу ще раз, давайте зробимо раму закону. Я відверто кажучи, не зовсім зрозумію на сьогодні ситуацію. Якимось чарівним чином виявилось так, що попри всі події, які відбуваються, мені зараз обличчя керівник закладу звертається до мене, начебто я особисто, як міський голова, є найбільшим по закладу і другою своєму. Категорично не сприймаю такі заклади, категорично не сприймаю. По-друге, шановні, прийшов час виходити до другого проєкту рішення внесення опозиції. Я закликаю персонально, закликаю всіх депутатів Хмельницької міської ради підтримати запропонований проєкт рішення. Підтримати. Я розумію чудово, що ці кошти повернуті до міського бюджету не будуть. Я розумію чудово, що ці 1 600 000 гривень ми профінансуємо на потреби частково інших територіальних громад. Виставки і без кінця. 800 000. Я розумію також, що можливо дивчому нам надалі прийдеться відмовляти в роботі територіальної громади. Але думаю, що іншого виходу на сьогодні у нас немає. Ще раз, якщо не буде запрошення, Ми вас обирали. Ви не що ми вас обирали. Ви не що ми вас обирали.
фінансування, держава давала, чого ви, ну, ми розуміємо вас. Ви ж державне замовлення. А якщо держава прийняла чудесь? Якщо держава прийняла чудесь, якщо повинні виконувати ці норми, то що ви шановні присутні, не тільки депутат, я прошу до культури дискусії. Перше, шановні, перше, дозвольте мені сказати вам все, що це перша гастівка. Де це далі? Таке буде продовжувати. Тому що я не звинувачую зараз обласну державну адміністрацію. Вони також заручники ситуації, так само, як і ми. Давайте казати відверто. На якомусь етапі система державного управління вирішила відмовитись від затратних механізмів, в тому числі від системи ПТО. І сказати про це відкрито, вона побоялася. А перекинула це все на місцеві ради. От, в принципі, сьогоднішня наша дискусія, оці звинувачення, що винувати міський голова, депутати міської ради, обласна державна адміністрація. Оце організація його. Ніхто вже не балакає про те, що фактично держава припинила виконувати свої функції у відношенні до системи професійної технічної освіти. Припинила. Чи перекинула це все на плечі областей і місцевих рад іншого рівня. І ви скільки б не ламали списи отут, один одного не звинувачували, ми ситуацію не вирішили іншим способом, ніж виділення коштів. Не вирішили. Тому я хотів би все, щоб ми перейшли до конструктиву. Шановні депутати, у нас на руках наполягає. Крім типу закладу, на сьогоднішній день наша ТИЖа вибрала 4 депутата в області. Із них ви відказались. Зараз ви на тому самому обласному засіданні розказували, як вам треба фінансувати. Оце починається з цього. Починаємо з маленького, а потім далі. Я не кажу, що зараз... Я вже нагадали мені, що я відмовилась. Ні, я просто вам кажу, що, розумієте, ми люди голосували за вас вічно. А ви відмовились. Тепер хтось нам зайшов туди все. Я не скажу, що ви не відмовились. Шановні, це що тема нашого засідання? Шановні, заспокойте, будь ласка. По темі, по порядку денному сесії. Є ще виступ? У депутатів. У нас сьогодні тема. Шановні, заспокойте. Уважаемые коллеги, можно мне сказать? Уважаемые коллеги, я вас очень внимательно всех слушал. И в заключение, Ром, можно? И в заключение все-таки хотел бы поддержать Игоря Юрьевича и попросить вас поддержать этот проект решения и проголосовать. По одной простой причине. Мы можем здесь с вами еще обсуждать очень долго эту ситуацию. Кто должен эти деньги дать, как их нам дадут, но люди останутся все-таки без зарплат. Поэтому я прошу всех депутатов все-таки поддержать и в конце концов поставить, Игорь Юрьевич, на голосование этот проект решения, проголосовать за него и дать возможность людям отнимать заработную плату уже там завтра, послезавтра. Спасибо. Я ничего не понимаю. Я не буду повторювати про те, що вже було сказано, і тільки декілька моментів хочу окреслити. Чому депутати обласної ради проголосували за виділення додаткових коштів на 3 регіони? Тому що починаючи з січня місяця, кожен із нас, і ми з Євгенією Панасовою неодноразово про це говорили, спілкувалися, турбувався також про долю нашого навчального закладу, так як і інші депутати з інших регіонів. Тому було таке рішення прийнято. Чому воно приймалося поспіхом? Тому що часу як такого не було. І, на мою думку, воно було
прийняте правильно для того, щоб підтримати регіони на місцях. На сьогоднішній день було запитання, чи будемо ми голосувати, чи не будемо. На мою думку, я голосував би тільки в тому випадку про відміну цього рішення, якщо би були аргументовані надані розрахунки з тим, що міські бюджети можуть самодостатні і можуть фінансувати. Спілкуючись із міським головою, аналізуючи бюджет, чесно кажучи, я не маю впевненості в тому, що наш бюджет самодостатній і зможе витримати це. Але скільки ми тут не дискутували, час іде. І нам з вами необхідно вирішувати це питання сьогодні, так як присутні, і всі ми розуміємо, що питання необхідно, є заложники ситуації, і питання потрібно голосувати позитивно. Я що хочу сказати, у проєкті рішення зазначено, що ці кошти будуть йти через відділи суду. Тобто, якщо ви приймете відповідне рішення, то ми будемо через відділи суду фінансувати цей навчальний заклад. Для того, щоб не було колізії потім правової, і нам не потрібно було збирати ще одну сесію, в мене є пропозиція після, якщо буде позитивне голосування, необхідно буде внести зміни до пункту 3.1.3 і 3.4 положення про відділ освіти, де в основних функціях відділу освіти передбачити і фінансування через відділ освіти закладу центру професійно-технічної освіти. Найбільш компромісним вирішенням, на мою думку, було той варіант, який пропонував Микола Миколайович. Тут поступка була і обласної ради, і міської ради. Але З обласного бюджету виділено на мережу професійно-технічних закладів освіти 48 мільйонів гривень. Це на ту мережу, яка була з 1 січня на рівні області. З 1 березня так і далі потрібно буде ще, зараз я не скажу, є цифри, але ми рахували про те, що якщо з 1 березня всі заклади переходять на обласний рівень, то їм вже дуже треба гроші. На той же, на ті ж Охтирські заклади, Лебединські, Гудківські, теж треба там гроші. Це ті ж самі люди, вони іншими при цьому не стають. На обласному рівні сьогодні не вистачає до 20 мільйонів гривень. До 20, якщо з 1 лютого забирати на обласний рівень, якщо з 1 березня, то не вистачає приблизно до 10, там, до 10 мільйонів гривень. Тому нам ще там прийдеться шукати гроші додатково. Все, що я зараз можу гарантувати, те, що протягом року ми будемо спільно з міським головою займатися і додатковою освітньою медичною субвенцією. Ну, в минулому році держава додавала, і щороку вона додає. Тому займатися будемо, виділяти кошти. Я власна рада, я теж буде. Дякую. Шановні депутати, він опрацьований на комісії, рекомендований проводити на нашій сесії. У мене є пропозиція, не тільки пропозиція, це вимога регламенту діючого. Я зараз ставлю на голосування проєкт рішення за основу. Ми голосуємо, потім вислуховуємо, фіксуємо, обговорюємо ті всі пропозиції, які під час обговорення. Вислухаємо будь-яку бюджетної комісії, можливо, там буде якісь напрацювання, і рухаємо далі по процедурі. Після включення врахування цих поправок поставити питання на голосування цього. Є заперечення? Немає. Ставлю на голосування проєкт рішення 8-ї позачергової сесії Охтирської міської ради 7-го скликання про внесення змін до бюджету міста на 2016 рік. Проект рішення вам розданий. Хто за?
за те, щоб прийняти проєкт рішення за основу, прошу голосувати. Хто за? Це інше. Ставлю на
Ставлю на голосування проєкт рішення Кам'яно-Бурківської міської ради Суду Москви Краєвського. 8 позачергової сесії про внесення змін до бюджету міста 2016 рік в цілому з урахуванням змін і доповнень. Хто за? Прошу голосувати. Дякую вам за прийняте рішення. Наступне було зауваження начальника відділу освіти стосовно необхідності внесення змін до положення про відділ освіти. Питання не обговорювалося на постійних депутатських комісіях, але в зв'язку з нагальністю необхідності вирішення питання є пропозиція розглянути це питання зговорити. Не буде заперечення? Через відділ освіти комунальну установу ми маємо право фінансувати державний заклад. Якщо ви передбачено законодавством, то маєте право. За рахунок місцевих бюджетів, за рахунок коштів місцевих бюджетів. Це прийнято 24 грудня, змінить бюджетну. Ні, у мене питання. Профтик освітня є державним закладом, як ви говорите, весь радянський час і все. Я за друге говорю. Профтик освітня є на фінансуванні в межах обласного бюджету як державний заклад, починаючи ще з початку 2000-х років. На сьогодні, тому що держава приймала рішення про те, що вони мають увагу головного. Шановні депутати, в зв'язку з такою правовою колізією, у мене буде пропозиція. Зараз робимо перерву на 5 хвилин. Не виходять, не виходячи з цієї зали, правова комісія розглядає зміни і доповнення до положення про відділ освіти. Цій частині. Через 5 хвилин збираємося в залі і закінчуємо роботу сесії. Домовились? Домовились. Оголошується перерва на 5 хвилин.